До Дня міста в Тернополі на Алеї Зірок відкрили нову зірку. Її присвятили родинам героїв, розповіла начальниця міського управління культури Світлана Козелко. Особисто я спілкувалася з родинами загиблих, і ми вирішили, що одна зірка має об'єднати нас всіх. Це зірка родинам героїв. Чому зірка родинам героїв? Ми хочемо вшанувати і вкотре подякувати героям, які загинули, і героям, які зараз захищають. Бо ні цих, ні інших ми не маємо права ділити. Також родинам загиблих захисників вручили 38 посмертних відзнак «Почесний громадянин міста Тернополя». Відзнаку 26-річного захисника Ігоря Гнатюка отримала його мати Наталія. Розповідає, її син захищав Україну з 2022 року. Загинув 19 червня цього року. Відзнака – це нагорода, що наше місто Тернопіль завжди буде пам'ятати про мого сина і будуть згадувати, надіюсь, не забудуть ніколи, що він віддав життя за захист нашої держави, нашого міста. Наречена Ігоря Гнатюка Сніжана Карпець розповідає, цього року планували з Ігорем одружитися. Про нього завжди всі відкликалися дуже гарно. Його командир казав, що це один з його найкращих людей. І коли він загинув, він каже, я не знаю, з ким я, як я далі маю виконувати роботу, з ким. Бо вікінг був у мене найкращий. В нього був позивний вікінг, в нього була борода, він дуже любив цю всю атмосферу. Командир йому дав цей позивний. За словами Світлани Козелко, це 38-ма зірка на алеї. Нові зірки відкривають до Дня міста з 2011 року.